Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне і слухає Українське радіо «Алтава». Тема дня в ефірі. В рамках другого етапу екопроекту «Толока» в гуртожитку Українська медична стоматологічна академія оголосила конкурс «Сортуємо. Нова общага». Гасло акції «Сортуй відходи, зберігай природу» протягом місяця студенти сортуватимуть папір та пластик. За якими критеріями обиратимуть кращий гуртожиток і як навчити жителів Полтавщини сортувати? Це допоможуть з'ясувати гості нашої студії. Юрія Горячаніна, координаторка громадської організації «Нова Полтава». Доброго дня. Доброго дня. Та Вікторія Кравченко, голова студентського профкому Української медичної стоматологічної академії. Доброго дня. Вітаю вас. Вікторія, що передбачає ваш проект, які його основні завдання? Метою нашого проєкту є формування екологічної культури у студентів нашої академії, а саме у жителів гуртожитків. Він включає в себе декілька етапів цей проєкт. Перше – це було прибирання території навколо гуртожитків. Нам провели такий невеликий екскурс у те, як правильно прибирати. За результатами його була приготовлена, ми зібрали сміття, була приготовлена смачна каша, тобто ми гарно провели час і навчились чомусь новому. А другий етап – це якраз сортування безпосередньо в гуртожитку саме сміття. Скільки гуртожитків долучилися до акції? Два. Два гуртожитки, ми плануємо залучити усі чотири, які є в нашій академії. Які наступні етапи? Це нагородження переможців саме цього конкурсу. І основна наша мета – це все ж таки привчити студентів на постійній основі сортувати сміття, щоб це увійшло в їх життя вже і далі. Юлія, навіщо сортувати сміття, скажіть, будь ласка? Дуже глобальне таке питання. Насправді, я думаю, що всі розуміють, що це, звичайно, наша безпека екологічна, те, в якому стані знаходиться навколишнє середовище, яким повітрям ми дихаємо, яку воду споживаємо, тому що зі сміття всі шкідливі відходи, навіть ті, що знаходяться на сміттєзвалищі, разом з дощовими водами, з фільтратом, йдуть все в підземні води. Тому важливо дійсно це виховати на рівні звички. І найпростіше це зробити, звичайно, у молодих людей, в яких ще ці звички можна сформувати. Да? Якщо ми говоримо про старше покоління, нічого поганого не хочеться сказати, але ми маємо, да, усталені якісь звички, і змінювати їх значно складніше. Тому і з учнями, і студентами якраз працюємо, щоб це, знаєте, так сформувати і з цим працювати. Звичайно, поводження з відходами важливе ще для того, щоб зберігати ресурси. Так? Ми знаємо, що той же пластик, який є найбільш шкідливим, він виготовляється із нафтопродуктів. Тобто не потрібно додаткова нафта для того, видобувати її, щоб виготовляти все новий і новий пластик, який, на жаль, зараз в кращому випадку знаходиться на сміттєзвалищі, в гіршому випадку – в зелених зонах, водоймах, ми всі знаємо, що зараз, якщо раніше говорили, що в Тихому океані є одна тихоокеанська сміттєва пляма, зараз їх уже 6, і всього 9% пластику за весь час його виробництва перероблено в світі, да? Хоча ми знаємо, що є країни, які значно свідоміше поводяться з відходами. Ну, і тому, власне, потрібно сортувати. Потрібно зворотний відлік цих подій започаткувати, так? Вікторія, скажіть, будь ласка, чи активно долучаються студенти Української медичної стоматологічної академії до цієї акції, до вашої ініціативи, як ви їх заохочуєте? На прибирання долучилося досить багато студентів, але не всі ще про це знають, тому що загальне таке зібрання... Багато – це 100-200? Ні, ні, там в гуртожитках стільки не живе. Там прийшло чоловік 30-40, мабуть, ну це багато як для прибирання такого. А загальні збори в нас такі будуть у вівторок, де ми запрошуємо усіх мешканців гуртожитків, старости, щоб вони прослухали лекцію про те, як потрібно правильно сортувати, що їм для цього потрібно робити. Для цього на зібраннях пояснюєте, для чого сортувати? Це буде так? Перше зібрання, да. Так, і ми сподіваємося, що прийде досить багато людей. Тоді і подивимося, наскільки активно ми їх залучаємо. Юлія, активні лише студенти Української медичної стоматологічної академії чи інших вузів?
Різні вузи в різних екологічних акціях у нас приймають участь, але у форматі такому. Це якраз перша ініціатива. І, власне, як з'явилася подібна ініціатива, Українська медична стоматологічна академія запустила чудовий, як на мене, проект «Школа студентського активу «Лідер УМСА». І, власне, студенти, які проходять навчання, вони мали можливість проявити свої ініціативи, запропонувати певні проекти. І один із них – це якраз проекти в екологічному напрямку, і один із них – це сортування сміття. І ми, звичайно, не могли проігнорувати таку ініціативу. Ми завжди намагаємося підтримувати подібні речі. І мені дуже подобається те, що дійсно, починаючи з якогось там звичайного формату, формату конкурсу, щоб зацікавити, да, студентів, не так, що змусити, ти маєш сортувати, да? А дійсно зацікавити студентів, організувати це вже на постійній основі. Як правильно сортувати сміття? Про це маємо інфографіку. Давайте подивимося. Як правильно сортувати сміття? Найбільше у відходах – органіки. Її потрібно не викидати у смітник, а компостувати. У контейнер для органічних відходів можна класти. М'ясні та рибні відходи, овочі і фрукти, хліб, напівфабрикати, кондитерські вироби та інші харчові відходи. Господарський папір, паперові серветки, залишки від чаю і кави. Скло посідає друге місце. Його теж можуть переробити на 100%. Скляні вироби кладемо в окремий контейнер. Старі книги, газети, глянцеві журнали сортуємо окремо. У контейнер для паперу і картону можна класти газети, каталоги, журнали, рекламні проспекти, зошити, книжки, картонні ящики та коробки. У контейнер для збору пластику сортують усі види пластикової тари. Металеві бляшанки, частини побутових пристроїв потрібно здати до пункту прийому вторсировини. Чому серветки та паперовий одноразовий посуд не можна викидати в контейнери для паперу? Насправді, умовою сортування різних видів вторсировини є те, що вона має бути чистою. А паперові серветки, одноразовий посуд, вони апріорі після використання є забрудненими, тому не підлягають переробці. І зазвичай той же одноразовий посуд, він уже з переробленого матеріалу декілька разів, ну, як власний картон. Але картон, він якісніший, і тому його можна повторно переробити. Тому, якщо ми викидаємо там пляшки і все інше, зараз добре, що хоча б в потрібний контейнер сортуємо, але на майбутнє потрібно роз'яснювати так само людям, що ці пляшки потрібно мити з-під олії, з-під різних там молочних продуктів. Тоді вартість цієї вторсировини і якість відповідно збільшується, і знову ж таки можна значно більше речей виробити з неї і отримати кошти. Да? Бо зараз, здавши цю вторсировину у пункт прийому, можна ще отримати кошти. Я думаю, що це теж додаткова мотивація студентам, тому що цим проектом опікується не адміністрація, а, власне, актив гуртожитку. І вони, якщо постійно сортуватимуть, залучать до цього студентів, матимуть ще якісь кошти для інших ініціатив. Вікторія, ви сортуватимете папір і пластик, так? Вже продумали, що робитимете? Із відсортованим сміттям. Так. У нас є ради гуртожитків на чолі зі старостою гуртожитки, які будуть відповідальні за те, кому здавати це сміття, і кошти, які будуть вилучені, вони будуть, ну, якби відправлені на благоустрій самого гуртожитку. Тобто і ради цих гуртожитків, вони будуть вирішувати, на що саме їх відпускати. Зрозуміла. Пункти прийому вторсировини у Полтаві можна знайти на Google-карті. Там також вказані адреси цих пунктів. Прошу показати карту. Скажіть, будь ласка, скільки зараз коштує кілограм макулатури? Це, ви знаєте, дуже вчасно задали це питання, тому що зараз макулатура впала в ціні, і нам би здавалося, при чому там відносини Європи і Китаю до Полтави, і до України, і до ціни на макулатуру, але насправді так сталося, що зараз це глобальна ситуація, коли Китай відмовився приймати вторсировину, в тому числі макулатуру з Європи, і частина цього матеріалу надходить зараз до України, тому вартість паперу у пунктах прийому впала. Була до цього 2,60-2,40, зараз це гривня 20. Скільки можна виручити тоді за кілограм пластикових пляшок? Яка тут ситуація? Воно залежить вартість від пункту прийому, від кольору цих пляшок і тому подібні речі, але в середньому це десь 2,5 гривні.
Що сортувати зараз на Полтавщині найприбутковіше? Скло. Склобій. І, в принципі, знову ж таки, тут можуть бути і пляшки, і віконне скло. От коли був зараз заміни вікон на енергозберігаючі, якраз була гарна можливість заробити на цьому кошти. Але, на жаль, дуже часто люди відправляли це все на смітники. Скільки коштує скло? Близько 4 гривень. Куди потрапляє сміття із пунктів прийому вторсировини у Полтаві? Де його переробляють? Куди його везуть? Володієте такою інформацією? Так, це дуже складне питання, тому що в Полтаві немає переробних пунктів. Різні види вторсировини по Україні переробляються в різних містах. І куди відправляють підприємці, ми промоніторити зараз не можемо. Але ми ж розуміємо, що вони, якби не відправляли на переробку, їм би не було сенсу збирати ще й платити нам гроші з вами за цю вторсировину. Є переробні підприємства під Харковом, наприклад, там переробляють тетрапак, під Дніпром, Львів, під Києвом. Тому це вже ініціатива тих підприємців, хто здійснює цю господарську діяльність по поводженню з відходами, з ким вони мають договори. В Полтаві переробки немає поки що. Вікторія, за якими критеріями обиратимете найкращий гуртожиток? Як визначатимете переможців? Ми спочатку будемо обирати найактивніших жителів цього гуртожитку, і на основі цього буде обиратись кращий гуртожиток. Це ті люди, які найбільше зібрали, ці студенти? Так. Старости, вони будуть якби записувати усіх найактивніших і потім вже визначатися. Із 2018 року Україна зобов'язалася сортувати сміття, вже закон діє більше року в Україні. Як ви оціните його реалізацію в межах Полтавської області? Ну, ми насправді працюємо більше з містом, з областю маємо декілька проєктів, ініціатив, але щоб оцінити дійсно повний масштаб, не готова зараз говорити. Щодо Полтави, цей процес нарешті запущений. Важко говорити поки що про успішність, тому що буквально протягом тільки після Нового року почали з'являтися контейнери на вулицях міста. І, як на мене, є великою проблемою те, що немає інформаційної кампанії для населення, щоб роз'яснити, наприклад, навіть як, що сортувати в ці контейнери, тому що той же пластик, там є дуже багато нюансів, що можна класти в той контейнер, і навіть жодних інструкцій на цих баках немає, інформації на сайтах чи в газетах теж немає. Поясніть ви зараз, що можна класти в контейнер для пластику? Дуже довго ми можемо затягнути ефір, але якщо найшвидший шлях та пояснити, шукайте на позначки, такі трикутники на пластикових виробах, і там є позначки від 1 до 7, або взагалі немає цього маркування. Дуже просто запам'ятати, що трійку і п'ятірку ми не сортуємо, і всі інші ми можемо сортувати. Та? Це якщо дуже просто, та? Тому що за видами сміття треба там розбиратися. Ті ж самі одноразові стаканчики ми не відправляємо на переробку, або ті самі одноразові, здається нам, паперові стаканчики. Але ж чому вони не пропускають вологу? Тому що там є пластикове покриття, і тому їх не можна відправляти в макулатуру. Так, так само тетрапак. Його потрібно сортувати окремо, а не класти в макулатуру. І багато таких речей, але якщо дуже просто, то це не кладемо одноразовий посуд, бо зазвичай він забруднений і ніхто ж його, звичайно, мити не буде. І пластик з позначками трійка і п'ятірка. Та, що ми не так кладемо з цими позначками? Чому їх не можна до пластику? Тому що один із видів цього пластику, він містить хлор, він є небезпечним, і тому для того, щоб він не потрапив під час переробки у товари, якими там користуватимуться діти, чи використовуватимуться в харчовій промисловості, тому його одразу не включають в процес переробки. І так само з п'ятіркою, та трійка і п'ятірка, це не підлягає просто переробці цей матеріал. Всі інші можна сортувати. Отже, на вашу думку, контейнери поставити у Полтаві недостатньо. Потрібні ще інші дії, які саме? Насправді, їх зараз самих контейнерів навіть недостатньо. Це перше. Друге, звичайно, це потрібно проводити навчання серед школярів і серед студентів. В принципі, ми це вже почали так само робити. Маємо спільний проєкт із управлінням освіти. І зараз це ініціатива все ж таки громадських організацій. І місто до цього часу не має програми поводження з відходами.
Хоча, знову ж таки, робоча група створена, початок покладено, вже зараз навіть закуплений, наскільки мені відомо, екобус для збору небезпечних відходів, бо це окрема важлива тема. І зараз він є на переобладнанні, тому маємо надію, що цей процес все ж таки прискориться. І от зараз, коли ми обговорюємо ці теми там в мережі, багато людей дійсно запитують. Я би хотів сортувати, але в мене до цього часу не з'явилися на вулицях контейнери, тому бажано, щоб міська влада могла вивісити якийсь перспективний план охоплення міста, покриття міста цими контейнерами, щоб люди могли орієнтуватися. І, звичайно, ідеальна ситуація, коли ці баки закріплені за кимсь. Не просто стоять на вулиці там, де поруч з іншими баками, а коли це закріплено там за конкретним будинком ОСББ чи за конкретним навчальним закладом, тому що тоді можна якось знайти стимули це робити. Чи грошові, чи будь-які інші. А зараз, ну це так, знаєте, готовий я сортувати, усвідомлюю, що це потрібно робити, я це робитиму. Якщо цього усвідомлення немає, мотивації іншої для мене теж, в принципі, немає. Наприклад, ми працюємо зараз тісно з Харковом по іншим проектам, але не гарний кейс, коли будинок сам регулює, вони розуміють, в який день, скільки сміття вони продукують, і вони за контейнер загального сміття сплачують кошти, да? І якщо вони розуміють, що вони чим більше відсортують вторсировини, тим зменшать об'єм сміття, за який мають заплатити, а за всю відсортовану вторсировину вони ще й отримають додатково кошти, коли її здадуть на переробку. Це я розумію, та можна одразу якось людям пояснити, показати на цифрах, як це працює. У нас, на жаль, цю схему реалізувати зараз важко, тому що немає персональної відповідальності. Так? Вікторія, я хотіла почути також вашу думку, як представниця активної молоді, як переконати жителів Полтави і області сортувати? Мені здається, що це досить важко зробити, це повинно йти від самих людей, тобто це має бути їхня ініціатива, їх потрібно якось заохочувати, і тоді вони зрозуміють, що і не тільки заохочувати, а можливо роз'яснити їм, наскільки це важливо, щоб це якби було вигідно для них самих, і тоді вони почнуть це робити. Сортувати вже навчилися у Миргороді, досвідом поділився міський голова Миргорода Сергій Соломаха. Давайте послухаємо. У Миргороді систему сортування сміття запровадили 2006 року в рамках спільного українсько-німецького проєкту. Німецька фірма «Шефер» під вигідний кредит запропонувала контейнери для роздільного збирання сміття. Також знадобилися спеціальні сміттєвози. Ми придбали великий автомобіль, що за один виїзд збирає відходи з усіх багатоповерхових будинків міста. Сміття не викидають на звалище, а обробляють, пересувають, пакують та продають для вторинної переробки. А це прибуток, хоч і незначний поки що. За міжнародними нормами можна переробляти 90% всього сміття. Але для цього необхідні сміттєпереробні заводи. Миргороду такого не потягнути, замало сировини. Заводи треба будувати 2-3 на всю область. В інших країнах є таке правило. Хто погодився роздільно викидати сміття, менше платить за його вивезення. Ми теж прагнемо до цього. Сергій Соломаха, міський голова Миргорода. За матеріалами видання «Оксамит». Юлія, на вашу думку, чи є сенс сортувати сміття, доки немає сміттєпереробних заводів і сортувальних ліній? Звичайно, тому що сортування сміття залежить від кожного з нас. Зараз вже є пункти, зараз вже є баки. І, в принципі, ця вся вторсировина зараз вже переробляється. Навіть якщо це відбувається не в Полтаві, це не має хвилювати пересічного полтавця. Власне, логістика, як ці підприємці, чи як КТП 1628 довозить вторсировину на переробні підприємства. Головне – починати дійсно з себе, з своїх звичок. Тому що, знаєте, переробного заводу можна чекати дуже довго. І ми, коли пояснюємо, зараз ми консультували громади, бо вони найбільш активні в цьому питанні, це тепер їхня відповідальність, вони розуміють, що з цим треба щось робити, а в багатьох громадах навіть централізованого вивозу взагалі сміття немає. Тому там з одного боку складно, а з іншого боку простіше, бо вони одразу системно це питання вирішують, то ми пояснюємо. Про через які громади ви зараз говорите? Багато громад. Тут у нас найактивніше, тут найближче до Полтави, це Мачухи, які сортують сміття. Зараз багато починають з нуля.
Ні, вони вже, в них вже є контейнери, але починали дійсно з нуля. Багато громад зараз якраз працюють над проектами, щоб написати проекти на співфінансування і на систему поводження з відходами. Я до чого це вела, що ми їм пояснюємо, поки в нас такі низькі тарифи на вивезення сміття, поки немає сенсу інвесторам вкладати кошти у переробні заводи. Тому що якщо порівняти з Європою, на яку ми рівняємося, то ці цифри значно вищі і вони ще й в євро, тому там є сенс вкладати гроші в переробні заводи. В нас поки що це економічно невигідно нікому з інвесторів, або це буде свідомо виділено кошти із бюджетів громад, з обласного, міського бюджету, але це дуже великі кошти. Тому що, щоб завод був якісним, не шкодив навколишньому середовищу, треба встановити фільтри і очисні споруди, які є дуже дороговартісними, інколи вони можуть становити 70% вартості всього заводу. Які в Полтаві шанси отримати сміттєпереробний завод, з огляду на те, що ви розповіли? Власне, в самому місті в нас не планується. Він згідно стратегії субрегіональної, вона на рівні області та розроблена. І найближчий завод може з'явитися, якщо я не помиляюся, на території Ковалівської сільської ради, недалеко від Макухівського сміттєзвалища. Але поки що там йдуть перемовини. І, звичайно, ви знаєте, що важливе питання, складне – це виділення землі. Всі громади, які знаходяться поруч села, мають погодитися на це. Тому я думаю, що це ще не дуже швидке довгий питання. Процес. Та, довгий процес. За даними Полтавської обласної ради, жителі області щороку продукують близько 3 мільйонів кубометрів сміття, які потрапляють на сміттєзвалище. Як це впливає на стан навколишнього середовища в нашій області? Власне, дивіться, яка ситуація. Якщо облаштовані правильні за всіми технічними вимогами полігони, то це мінімізує шкоду. Але якщо це так, як наша Макухівка, коли це просто в яму насипане сміття, то ми дуже часто спостерігаємо, що горить, да, горіла Макухівка, і всі шкідливі відходи, вони потрапляють у повітря. Зараз це питання вирішено, встановлена установка по дегазації сміттєзвалища, і з цих всіх шкідливих виявів тепер ще й можна вигоду отримати, енергію видобувають, так, із сміттєзвалища. І знову ж таки, про те, що я говорила на початку програми, що коли йде дощ і немає ніякої там технічно облаштованих умов, то просто з водою все тече в підземні води, і ми знаємо, що ще й з Макухівкою там поруч протікає Коломак, і все це йде далі по течії річки, де там в людей городи, чи там криниці, і все інше. Тому, звичайно, якщо ми говоримо, що це от просто сміттєзвалище, то це в будь-якому вигляді сміттєзвалище, це є шкода. І насправді, коли вже спресоване сміття, уже його відсортувати неможливо. Єдиний варіант, що з ним можна зробити, це якщо є сміттєспалювальний завод, який у нас є лише під Києвом «Енергія», або, коли є практика, загортають це все землею і висаджують зелену зону. Ну так, знаєте, це від глаз проблему заховати. Поблизу Львова, коли планують відкрити сміттєпереробний завод? До речі, це найближча перспектива для України, тому що там вже відомі інвестори. І зараз, наскільки мені відомо, якраз процедура документів оформлення відбувається. Але, знову ж таки, поки не затверджені документи, немає дедлайну виконання. Але там є європейські кошти, хто готовий вкласти в цей Полтавське завод. Сміття можливо буде туди везти? Не готова сказати, тому що це потрібно рахувати, чи вигідно це робити. Мені здається, що до Львова нам дуже велика відстань. І зараз, якщо говорити про Полтаву, Львів і сміття, то це питання хіба що небезпечних відходів, тому що Львів зараз переробляє небезпечні відходи, саме ртутновмісні. Лампи, термометри, на жаль, не переробляє батарейок. І найближча перспектива співпраці – це якраз по утилізації, переробці небезпечних саме відходів. Тому що Полтава закупила, як я говорила, бус, але там всі етапи поводження з відходами потребують ліцензування, відповідно, там дуже багато вимог до отримання цієї ліцензії. Зараз я так розумію, що КТП 1628 або оформить ліцензію на транспортування і довозитиме до Львова самостійно ці відходи, або заключатиме договір, щоб ці небезпечні відходи в Полтави забирали.
Є такий мобільний додаток «Сортуй». Розкажіть, будь ласка, що це за додаток, як ним користуватися і наскільки він ефективний? Насправді дуже багато є подібних додатків. Цей досить популярний. Якщо ви не знаєте, як сортувати сміття, ви можете знайти і в інтерактивній формі. Там чітко розписано, які види вторсировини сортуються. Прямо там пляшка з-під шампуню. Ти нажимаєш, і тобі розписано, куди потрібно відсортувати або чому не можна відсортувати. І тоді дуже просто за прикладом уже цих знань на інший побут свій перенести ці знання. Так само є навіть ігри для дітей, там спільно з онукою розроблені. Онуки є дуже гарний кліп про сміття, взагалі про шкоду сміття. Коли навіть діти можуть граючись сортувати сміття, да, там в певний вид контейнера ти ловиш певний вид відходів. Да. Користуються студенти гуртожитків Української медичної стоматологічної академії якимись мобільними додатками? Ще не користуються, але я думаю, що в майбутньому будуть. Так простіше буде запам'ятовувати всю інформацію. Які мобільні додатки ви плануєте брати? От якраз «Сортуй». Так що. Дякую вам за розмову. На цьому будемо завершувати. Про екопроєкт «Толока в гуртожитку» говорили з координаторкою громадської організації «Нова Полтава» Юлією Горичаніною та головою студентського профкому Української медичної стоматологічної академії Вікторією Кравченко. Будьте з нами, дивіться Суспільне телебачення, слухайте Українське радіо «Полтава». На все добре!